Доброго вечора. На календарі середа, а це означає, що на першому західному розпочинаються телевізійні громадські обговорення «Право на вибір». В цій студії ми вже неодноразово піднімали тему децентралізації створення об'єднаних громад. На кінець жовтня, якщо я не помиляюсь, на 29 жовтня заплановані вибори у 8 нових об'єднаних громадах у Львівській області. Але сьогодні ми поговоримо про дещо специфічну ситуацію, яка склалась на Сокальщині. Це створення так званої сілецької чи соснівської громади і ті всі скандали, які супроводжують це об'єднання. Перспективний план об'єднання – це те, що держава, власне, запропонувала громадянам. Інше питання, що громади можуть не погодитися з такою позицією держави. Про все це ми сьогодні поговоримо у перших телевізійних громадських обговореннях «Право на вибір» на першому західному. Для того, щоб зрозуміти, про що йдеться, наші журналісти відзняли сюжет, і зараз ми його переглянемо. Соснівчани вирішують, з ким їм об'єднуватися. Частина людей переконана, хоч Соснівка і адміністративно підпорядкована Червонограду та фінансово від нього залежна, вона має йти окремо від міста-побратима. Місцева ініціативна група пропагує створення так званої невеликої сілецької громади. У 2015 році був розроблений перспективний план утворення територіальних громад. І згідно перспективного плану було внесено сілецька територіальна громада з центром в селі Сілець. Відповідно, ми були ініціаторами утворення такої громади і дали запрошення на інші суміжні території, які входять в цей перспективний план. Згідно того перспективного плану, в ті території входить Межиричанська сільська рада, Восвинська сільська рада, Гірницька селищна рада і Соснівська міська рада. За створення сілецької громади уже нібито зібрано 2,5 тисячі підписів. Натомість, якщо буде створено велику шахтарську громаду із Червоноградом та довколишніми селами, запевняють активісти, то з соснівчанами, які політично мало представлені, взагалі не рахуватимуться. В них аргумент, чим більше громада, тим краще. Я, спираючись на досвід, бачачи, як живуть за кордоном, я категорично проти. Але справа в тому, що ви розумієте, в нас з'являється можливість мати більше своїх депутатів, представників влади, ви розумієте, в цій об'єднаній громаді. Фінансово ми зможемо, навіть простий пересічний мешканець міста Соснівки має змогу прийти і в громаду об'єднану і взнати, куди йдуть кошти, щось запропонувати. На сьогоднішній день ми не маємо такої змоги, навіть просто будучи адміністративно належачи до Червонограда, ми не маємо такої. Ми маємо 2 депутати в Червоноградській раді. Ініціативна група наголошує на самодостатності Соснівки. Мовляв, із населенням 11,5 тисяч місто давно повинно бути самостійною одиницею. Ми б хотіли мати власний бюджет, власну владу, власну інфраструктуру. Тобто хотіли бути просто повноцінним, гарним містом, де б влада мала можливість дбати про своїх мешканців. І це, напевно, є один з таких головних внутрішніх мотивів, чому під час опитування більше 95% проголосувало за створення саме такої сілецької територіальної громади. Натомість в мерії Соснівки думку громади хоч і поділяють, але переконані – відділитися від Червонограда не так легко. Для цього потрібні політична воля та низка юридичних кроків. Ми повинні дотримуватись законодавства. І на даний час місто Соснівка адміністративно підпорядковано місту обласного значення Червонограду. І щоб вийти, потрібно пройти рівні влади через міську владу, через Червоноградську міську, обласну Львівську і Верховну Раду України, яка вирішить питання змін адміністративного устрою міста Соснівки. Тоді після цього лише може стояти питання про об'єднання, приєднання і так далі. Схожа думка і в червоноградських очільників. На їх переконання, якщо частина соснівчан так сподівається на Сілець та Межиріччя, які мають на своїй території прибуткові шахти, то немає гарантії, що так буде і завтра. Тут, запевняють секретаріаті Червонограда, є й політичні моменти. Чому не хочуть сільську назвати? Тому що хочуть систему зберегти, щоб була мажоритарна система, не пропорційна партійна, а мажоритарна. Ну, я рахую, що це теж не є правильно. Чому? Ну, люди пояснюють там, що ніби буде кожен за свій округ вибирати, а не політики, не партії. Та? Але людям не пояснюють, що тоді не буде відповідальності. Що коли нема партії, то кого ти спитаєш? З Івана, з Петра, він зараз, завтра голосує так, завтра по-іншому голосує. Ти не маєш з кого питати.
На другий вибір він прийде, знову буде за нього голосувати. А коли партія є, значить є відповідальність партійна. Нині фахівці називають декілька найбільш реальних на сьогодні варіантів об'єднання довкола шахтних громад. Перша – так звана Велика Шахтарська, до якої входять Червоноград, Соснівка, Гірник, Сілець, Межиріччя. Мовляв, це буде одне із найбільших об'єднань. Не лише на Львівщині, а й в Україні. Відтак місцевість називають хорошою ймовірністю для інвестицій. Другий варіант – Червоноград, Соснівка та Гірник формують своє об'єднання, а Сілець та Межиріччя утворюють власну громаду. Третій варіант – Червоноград та Соснівка йдуть окремо без Сільця. Такою ситуацією побачили наші журналісти, але перед тим, як перейти до дискусії, я одразу хочу наголосити, що телеканал «Перший Західний» запрошував цю студію усіх представників, усіх гілок влади, які намагаються утворити чи Сілецьку, чи Соснівську об'єднану громаду. Однак представники і ініціативної групи по створенню Сілецької громади і Сілецький сільський голова, на жаль, відмовилися прийти до нас у студію. Одразу наголошу, що наша функція як ведучих цього проекту полягає в тому, щоб забезпечити майданчик, телевізійний майданчик для дискусій для усіх зацікавлених сторін. А прийти чи не прийти – це вже ваше право. Звертаюся безпосередньо до представників ініціативної громади, оскільки коли ми запрошували, вони одразу нас звинувачили в тому, що ми працюємо чи на владу, чи на когось. Ми ні на кого не працюємо, ми намагаємося створити умови для всіх. А якщо ви не користуєтесь такою нагодою і не приходите, це може означати дві речі. Або вам немає що сказати, або ви створюєте чи робите якісь підкилимні ігри і не хочете це публічно представити. У мене ніби все. Пане Віталію, ви радник голови Львівської обласної державної адміністрації з питань децентралізації. Коротко, ми побачили все у сюжеті. Ваша позиція. Чому так все сталося і як зараз розвивається стан справ в Сілецькій так званій об'єднаній громаді? Сталося, скорше за все, через те, що в нас є прогалина в законодавстві, яка стосується створення районів, віднесення районів до того чи іншого рівня адміністративного підпорядкування. І саме це робить перепони в виборі мешканців того чи іншого населеного пункту, який в даному випадку віднесений до більш крупної адміністративно-територіальної одиниці. Тобто ви маєте на увазі, Соснівка належить Соснівка, зараз до Червоноградського? Да. Соснівка і селище Гірник адміністративно підпорядковані місту Червоноград. І законодавство України ще, скажімо так, не адаптовано. І ми користуємось нормативним актом ще радянської УРСР 1981 року. Пані Ірино, зараз вчора буквально двічі я мала можливість розмовляти з представниками ініціативної групи. І в одному випадку вони мені сказали, що вони прийдуть на ефір. Увечері вони передзвонили і сказали, що вони не прийдуть. І вони висловили свій протест у зв'язку з тим, що до студії запрошені гості, яких вони не хочуть бачити, які вони вважають зрадниками територіальної громади. Друге, вони сказали, що вони висловлюють протест відносно того, що вони збирають підписи щодо вашої власне відставки. Як ви можете прокоментувати цю ситуацію? Насамперед, ситуація, яка склалась на теперішній час у нашому місті, вона є доволі цікавою і дивною. І цей процес почався ще з 2015 року, коли дійсно при розробленні перспективного плану Сокальського району чомусь не було враховано адміністративне підпорядкування міста Соснівки Червонограду. І, власне, на сьогоднішній день це стало основним питанням, як вияснилося, щоб ми розглядали в Соснівці питання об'єднання. Хочу сказати, що ситуація по моїй відставці полягає в тому, що так, якби я не підтримала думку громади. Але дивно, тому що в квітні місяці, коли від Сілецької сільської ради поступила пропозиція про об'єднання територіальних громад,
Сілецької ОТГ з центром Соснівка, і громадські обговорення, і депутатський корпус підтримали цю ініціативу і проголосували за дане об'єднання. Хочу сказати більше, що навіть робочі групи, створені в цих населених пунктах, розпочали роботу. Але з невідомих нам причин Сілець призупинив всі заходи по даному варіанту об'єднання. І коли в липні місяці Сілець на розгляд сесії знову представив ініціативу, але вже Сілецьку сільську ОТГ з центром село Сілець, звичайно, їм було відмовлено через те, що місто Соснівка, навіть коли війде в Сілецьку сільську громаду, вона втратить повноваження ініціювати будь-які питання життєдіяльності нашого міста, не маючи старости, не маючи виконавчих органів в ОТГ. І оце спірне питання, яке постало з центрами чи село Сілець, чи місто Соснівка, між ініціативною групою і мною, так якби зараз розглядається. Це, тобто це фактично основний конфлікт, який виник між громадою і між власне вами. Але ви, ваше бачення, що саме ви підтримуєте, яке об'єднання? От саме ваше бачення як міського голови? Я підтримую все-таки місто Соснівка, центр. Тому що в нас розвинута інфраструктура, ми є місто, в якому знаходиться все необхідне для кожного мешканця, як села, так і міста. Я ще повернусь до пана Віталія. Запитання, наскільки взагалі це правильно створювати сільську громаду, включивши туди немаленьке місто і позбавивши фактично його там будь-яких прав? І взагалі, з іншого боку, навіть якщо створювати сілецьку громаду, але з центру міста Соснівка, мені здається, що так не передбачено чинним законодавством. Так, чинним законодавством це не передбачено, і законодавчо так само не врегульовано те, хто буде, скажімо так, представником адміністрації об'єднаної територіальної громади в разі створення сілецької громади в центру в селі Селець, тому що староста в місті дійсно не передбачений. Тобто, хто буде виконувати функцію взаємодії немаленької 12,5 тисячної громади міста Сілець з адміністрацією з адміністрацією об'єднаної територіальної громади. І, власне, це, напевно, не бралось до уваги. Тобто, в 2015 році, коли стартувала реформа, дуже багато законодавчих актів приймались, скажімо так, трошки з запізненням. Відповідно, перші розробники перспективного плану, напевне, не врахували ці моменти, що можуть, скажімо так, дії реформи передувати законодавству. І тому дійсно перший перспективний план, який був затверджений обласною радою і затверджений Кабінетом міністрів, передбачав створення Сілецької об'єднаної територіальної громади. Але, власне, ці прогалини, вони не враховувались тоді, але зараз вони є одною з основних перепон. І я вважаю, що ми би мали дослухатись, тому що коли є такі ситуації, то я вважаю, треба чітко читати букву закону. А закон, власне, говорить про те, що якщо створюється громада, то назва цієї громади має відповідати адміністративному центру. І сілецька громада не може називатись, якщо адміністративний центр буде в місті Соснівка. У нас є представник Червоноградської міської ради, секретар. Пан Олександре, до вас наступне запитання. Як Червоноград взагалі реагує на те, що об'єднатися хочуть громади і від'єднатися фактично від Червонограду? Спілкуючись з червоноградцями, багатьом взагалі стає дивне таке питання, тому що 62-го року ми є такою єдиною громадою, ми не маємо адміністрації президентської, у нас є місто обласного значення, тут доноситься Снівка, Червоноград і Гірник, де ноги разом. Ну і взагалі, якщо брати парадигму об'єднання громад, то там є дві ключові моменти. Це добровільність і спроможність громади. Щодо добровільності, зрозуміло, що в першу чергу, як громада визначить, так і має бути. Але громаду треба проінформувати, які є плюси, які є
є мінус, які є старого, які є різні варіанти, ви їх частково вже озвучили, що може бути або сам Червоноград, може бути Червоноград в тому форматі, який він зараз є. Тут є єдина проблема, те, що по законодавству має бути спільна межа, а її немає. Тут, приймаючи законодавство, я казав колега, що не врахували всіх факторів, в нас немає спільної межі. Так будувало колись при Радянському Союзі, що створили селецькі межиріччя, які є на колишні села, в нас немає спільної межі, тут є проблема, навіть якщо створювати нам наново свою громаду. І третій варіант – це створення такої великої громади шахтарської, так як будувалося місто Шахтарське, і відповідно багато частин із шахт знаходиться в сільці межиріччя. Це зрозуміло, і можна зрозуміти сілець Межиріччя, чому хочуть окремо від'єднуватися, тому що в них є надлишок своїх осів. У мене, наприклад, є розрахунки по громаді, яка є Чернорад велика ОТГ разом з сільцями з Межиріччя. Є розрахунки по спроможності громад по сілецькій ОТГ. Якщо ми, наприклад, ми візьмемо разом з Соснівкою, так? Якщо ми візьмемо саму Соснівку, яка має 11 260 мешканців, загальний фонд податки і збори складає 4 мільйони 600. Це одна Соснівка. Це одна Соснівка, так? Сілець має, який має 3500 мешканців, так? Тобто майже більше, ніж 3 рази Соснівка має мешканців. Сілець має доходи 38,500 мільйонів. Тобто сілець втричі менше, має в 9 разів більше доходи. Якщо ми дивимося на загальний баланс цієї громади, так, ця громада в сумі є спроможна. Тобто є баланс 20 мільйонів. Сілецька маєте на увазі спроможна, Сілецька, так? Сілецька разом з Соснівкою. 20 мільйонів є загальний баланс, але сілець дає плюс 36, Волосин дає мінус 620 тисяч, Межиріччя дає плюс 14, Гірник дає мінус 7 мільйонів, Соснівка дає мінус 16 мільйонів. Тобто, ну, в сумарному виходить, що буде прибуткова. Чернорадська громада, вона також є прибутковою, тому що сам Чернорад також має багато підприємств. Ну, і взагалі в основі має бути, чому така ситуація в Соснівці? Тому що в Соснівці немає такого бюджетоутворюючого підприємства. Ну, Селець Межиріччя має це шахти, Соснівка його немає. Це єдина проблема. Я рахую, що так, дійсно треба громаду питати, але треба їм пояснити, які є застороги. Наприклад, якщо беремо, наприклад, школи, так? От, у мене є от інформація по школам, що в Соснівська школа сьома, всього навчається 354 дитини, і на одного один учень за рік обходиться 9700. 13 школа – 9900. 14 школа – 11400. Чернорад, школа номер один, така як сьома школа, обходиться один учень 700-700 тисяч. Тобто, а ми то ділимо кошти однаково. Тобто, частково ми фінансуємо і Соснівку. Також, ну, там є застороги в мешканців щодо їх, обділяє Чернорад. Ну, я, однак, є цифри в мене, можу зазначити, що в цьому році, наприклад, бюджет розвитку нашого міста та питання видатки складали приблизно 30 мільйонів гривень. Якщо розбити це відсотково, то Соснівка складає 13,8% від загальної нашої такої об'єднаної шахтарської громади, і мали би отримати, згідно, якщо поділити 13 мільйонів, 1,794 мільйона. Отримали 1,782 мільйона. Тобто на 12 тисяч менше. Ну, але в нас є і там і водоканали, і теплокомунери, які теж кошти виділяються. Якщо беремо, наприклад, Гірник, то як їм мали би, якщо відсотково передбачити по кількості населення, 460 тисяч. Виділили 923. Це ремонти школи, садочків, музична школа, сімейна медицина, ремонти амбулаторії, освітлення. Ну і треба теж сказати, що, наприклад, освітлення в Соснівці також фінансується Чернорадською міською радою. І, власне, це надлишок коштів, які буде мати селецька громада об'єднання, вони будуть розподілятися, в тому числі і за освітлення, в тому числі там, і за ремонт дахів, які Чернорад оплачує, хоча Соснівка має свій УЖКХ. Треба людям пояснити, які є застороги. Я, наприклад, підтримую широку громаду, велику, шахтарську. Тобто об'єднану Червоноградську. Велику. Чому я підтримую? Тому що стикався з проблемами, коли звертаюся до інвесторів, їм треба дві ключові моменти. Це робоча сила кваліфікована, ну, де багато її знаходиться, і земля. Ми мали нещодавно в минулому році такий інцидент, коли завод Леоні мав будуватися або Львівській області, або в Івано-Франківській області. І ми звернулися, щоб на території Чернограду треба було більше 10 гектарів. Тобто робоча сила їх влаштовувала, є у нас робоча сила, а 10 гектарів немає. Тоді був варіант Сокалі. Тобто біля Сокаля ми прийняли рішення міської ради в підтримку цього. Ну, однак інвестор
теж порахував, що немає такої робочої сили, і перейшов взагалі в Івано-Франківську область, це 3000 робочих місць. Коломиї, так. Тобто 3000 робочих місць – це дуже багато. Якби ми були б об'єднаною громадою великою, це 92 тисячі населення, з нами б рахувалося. Так само ті мікропроекти, кошти державного розвитку регіонального, які дає Верховна Рада, ну, буде з нами рахуватися. А якщо будемо окремо роздріблені, ну, це, ну, але це має зрозуміти громада, плюси і мінуси. Якщо їм так краще окремо, якщо так вони рахують, якщо згідний селець дотувати Соснівку, ну, це їхній вибір. Але треба питати всіх мешканців, не активну політичну меншість, ну, а всіх загалом. Пане Роман Кізема, ви порівняно нещодавно з заступником голови Верховної Ради Оксаною Сироїд були в цій громаді, проводили там слухання. До чого ви договорилися, яка позиція взагалі партії «Об'єднання Самопоміч»? Дякую. Всіх вітаю. Я кардинально нового нічого не скажу. Скажу свої десь думки з того приводу і емоції. Перше, я не вважаю, що є якийсь дуже сильний скандал. З цієї ситуації я вважаю, що просто так, як це відбувається в Сокальському районі, на прикладі, можливо, і Сілецької чи Соснівської громади, так би мали працювати всі інші громади, тому що децентралізація повинна проходити від людей, тобто від рішень, бачень людей, як в подальшому жити і працювати. Тому що це є майбутнє, і реформа децентралізації – це найважливіша реформа, ну, в Україні за останні 25 років. Але ми бачимо по Україні здебільшого ситуацію, коли люди навіть не знають, що в них є вибори, а не про те, навіть, що в них громада створюється. Тому дійсно так сталося, що Соснівська частина населення, одна з таких активних, вони досить, ну, активно приймають участь в тих всіх процесах. Їм не байдуже майбутнє свого міста, тому я можу вітати мешканців Соснівки, що в них такі є громадські активісти, депутати, міський голова. І так далі. Але, пане Роман, наскільки правильно, що мешканці Соснівки ініціюють створення сілецької громади? Тепер стосується громади, і, можливо, пан Віталій, я трошки і виправлю, але перед тим, давайте тепер про громаду два слова. Дійсно, в 2015 році обласною радою було проголосовано перспективний план Сокальського району. Згідно нього було запропоновано створення Сілецької сільської громади. Я вважаю, і Кабмін це підтвердив, тобто Кабмін порахував, що ця громада буде спроможна. Тому що Кабмін не всі громади і не по всіх районах затвердив, тому ми, депутати обласної ради, минулого року повносили зміни майже по всіх районах, окрім Сокальського і Дрогобицького, якщо я не помиляюсь. Так? Тобто, теоретично, згідно всіх розрахунків, сілецька громада є спроможна. Що стосується сільська міська? Дійсно, я є прихильник, по-перше, міських здебільшого громад. Я вважаю, що міські громади, вони є сильніші. Тобто об'єднання навколо міст, воно дає більшу силу, воно дає відразу більше стартові можливості, оскільки є моменти інфраструктури і такі інші речі. Соснівка це має, як правильно відмітила міський голова. Що стосується назви, то, в принципі, закон прямо не забороняє називати громаду по-іншому, ніж адміністративний центр. Там написано, якщо вже цитувати закон, що назва громади, як правило, повинна бути тотожною назві центру громади, як правило. Ну, закон, тобто, це не забороняє. Ми розглядали, навіть, як пан Віталій підтвердить, варіант заміни назви Давидівської громади, яка вже фактично сформована. Там також мала бути інша назва Давидівська, а центр мав бути в селі Давидів Пустомитівського району Львівської області. І по Україні в нас такі прецеденти є, тобто це прямо не заборонено. Те, що обласна рада проголосувала, Кабмін затвердив сільську громаду з містом, я вважаю неправильним. Я вважаю, що це помилка, можливо, тоді керівництва обласної державної адміністрації, які не розібралися. Тобто територіально, економічно ця громада має право на існування. Але те, що місто фактично, як правильно підмічали колеги, не буде представлене в виконкомі і не може претендувати на старосту, це, ну, неправильно. Тому я вважаю, що повинна бути сілецька міська громада в центрі Соснівці. Чому сілецька? Справа в тому, що Соснівка – це є молоде місто, шахтарське, якому близько 50-60 років. 60-річчя було. А Сілець – це є дуже славне село, історія якого тягнеться ще на 16 століття. Тому, тобто, є моменти такі, що люди вважають, що навіть Соснівки, мешканці, що Сілець – це є славна назва і має право так називатися.
Дійсно, за Радянського Союзу такі були рудименти, архаїзми, непродумані, як підмічав колега з Червонограда, що в адміністративному, в одному місті були зосереджені населені пункти, які не мали спільної межі. Це ми бачимо, наприклад, Червонограда Соснівки, які між собою не межують. Тому прямо сформувати Червоноградську громаду без залучення того села, яке між ними, є неможливо. Ну, згідно закону про об'єднання громад. Ті села, які навколо Соснівки, погоджуються об'єднатися з Соснівкою. На рахунок тої зустрічі, яка була з віце-спікером Оксаною Сироїд, і ми з колегами, з громадою переконували мешканців все-таки об'єднуватись навколо Соснівки з назвою Сілецька. І, в принципі, на процентів 90 напруга знята і погоджуються мешканці сіл об'єднуватись навколо Соснівки, формувати міську громаду. Тому я думаю, що, можливо, навіть і політики, і депутати, і, можливо, десь... якісь інші сили, вони спеціально збурюють людей. Тому що люди однозначно визначилися. Єдиним джерелом влади є народ. І люди Соснівки, сільця, хочуть бути окремо від Червонограда. Вони мають на то право і вони мають на це економічне обґрунтування. Ми повинні їх з свого боку підтримати, але дійсно, правильно колеги підмічали, що це потребує цілого каскаду змін законодавства. Зокрема, зміни меж Червонограду, тобто рішення Верховної Ради, відведення землі, рішення Червоноградської міської, Сілецької, Соснівської, безпосередньо рішення Центральної виборчої комісії, щоб вибори були призначені. Але, тобто, якщо буде попереднє рішення всіх сільських міської ради про таке об'єднання, таку конфігурацію, і всі на це подяться, це буде дуже серйозна така, знаєте, як крок. Тому що громада вискаже свою думку, і хай попробує, чи Верховна Рада, чи міські ради, потім інші, чи районна рада, чи обласна не підтримати тоді громаду. Ми, як обласна рада, однозначно підтримаємо будь-яку конфігурацію, якщо буде рішення місцевих рад. Тому я вважаю, що потрібно підтримати громаду Соснівську, можливо, зняти оцей надмірну політику з цього питання. Я можу тільки вітати мешканців Соснівки, що вони настільки вже розібралися, що ж таке децентралізація. Ну, повірте, коли я бачу, як цілі райони там на сході об'єднуються, і люди не знають, що там в них вибори проходять, то це сумно, і це децентралізація трошки, напевно, не така, це, скоріше всього, просто їм зверху насаджують якісь певні свої думки. Пане Соснівці, відбулася децентралізація з такому, знаєте, більш такому народному, такому, можливо, з елементами, так, я не знаю, українського такої, я не знаю, ну не махновщини, але таких от дійсно серйозних збурень людей. І я вважаю, що це не є погано. Пане Касьян, чи ви розділяєте думку свого колеги? Перше, що я хотів би сказати, це такі рудименти, які є по Сокалі, Соснівці і Гірнику, в Україні є таких 50 прецедентів. І я думаю, що зовсім скоро на законодавчому рівні Верховній Раді буде проголосовано, що це буде нівельовано. Для того, щоб нам поговорити про майбутнє Сілецько-Соснівської громади, я би хотів би короткий історичний екскурс. Але дуже короткий, пане. Так. 50-ті роки будівництва Львівського вугільного, Волинського вугільного басейна. Із 12 шахт, які були збудовані на Львівщині, 8 розташовані Сілець, Волслен, Межиріч. Економічні прибутки, практично, місто будувалося Червоноград за шахтарські гроші, Соснівка, Гірник, частково Сокаль. Пізніше, після 90-х років, податкове навантаження все з шахт йшло в бюджет Червонограда. І лише після 2000 року були розділені Червоноградська група шахт і Сокальська. І на сьогодні Сокальщина має 48% від поступлень від вугільних грошей, а Червоноград більше 40%. Але я хочу вам сказати так відверто, ті села Волслен, Сілець і Межиріччя, з тих вугільних грошей практично нічого не мали. Мій батько працював головним маршедером третьої шахти. І я в дитинстві пам'ятаю, він постійно сидів Межиріччя, Гірник, підтоплення будинків. Це є результат роботи шахт. Страшенні, колосальні екологічні проблеми в тих селах. І я вважаю, що на сьогодні Сілецька громада має бути така історична, економічна справедливість, і вона має мати незалежність. Ніякої великої громади, великій громаді вона не вирішить свої економічні
проблеми. Це підтвердило 90% мешканців опитуванням шляхом, це Сілець, Волсвен і Межиріччя. Тепер на рахунок об'єднання Соснівки. Я так само вважаю, що логічно мало би бути об'єднання тих громад навколо Соснівки. Чому? Тому що в Соснівці є пожежна служба, лікарня, освітнянські заклади. Все необхідне для того, щоб... Це інфраструктура, яка необхідна для життя забезпечення. І це було би по логіці. Як вони між собою домовляться, так має бути. Але то, що я представник від Сокальщини і буду відстоювати на всіх рівнях сілецьку громаду, таку, яка має право на існування. Тобто... Хочу просто розуміти, ви відстоюєте сілецьку громаду, але так, як запропонував пан Кізима, тобто сілецька міська, так, це був чи би, сілецька сільська, тобто це є важливий нюанс. Я сам лікар і хочу вам сказати, от мене лежить там 5-річної давності звернення, коли мешканці села Городище звернулися в Сокальський район, щоб вони по медичному обслуговуванню їх перевели в місто Соснівки. Логіка речей заставляє за те, що вони приєднані до вони близькі економічно і всьому, все по транспортна інфраструктура вся біля Соснівки. І це закономірно. Пане Петре, до вас запитання. Ви почули думки різних гілок влади. Ви експерт з питань децентралізації. Ваше бачення цього всього, що відбувається на Сокальщині? Безпосередньо того Сілецько-Соснівська громада. Я представляю Інститут регіональних досліджень Академії наук України, і ми розробляли свої пропозиції стосовно перспективного плану. І відразу зазначу, що було кілька варіантів, теж йшли поступово в аналізі цього питання. Врешті-решт ми прийшли до думки, і це підтверджується і певними аналітичними розрахунками, що найбільш оптимальний варіант – це формування великої червоноградської об'єднаної територіальної громади, яка б включала Межиричанську, Сілецьку сільські ради, Гірник, відповідно Соснівку і Волсвинську сільську раду. Це б знімало дуже багато питань, і логіка такої думки полягає в тому, що фактично реєстрація шахт в селах, які були зазначені, в якійсь мірі є штучною прив'язкою податкових надходжень до цих бюджетів. Фактично там працюють люди з усього регіону, а податкові надходження потраплятимуть виключно в місцеві бюджети цих населених пунктів. Це призведе до того, що вони будуть платити реверсну регресію, тобто частина цих коштів буде вилучатися, тому що податкоспроможність їх буде багато вища, аніж середня по Україні. Ми вважаємо, що це недоречно, тому що працівники, котрі працюють, вони проживають в Червонограді, в інших населених пунктах. І загалом, якщо розглядати з точки зору містобудівельної цей ареал, то Червоноград є центром, промисловим центром, навколо якого і виросла оця система розселення, яка включає зазначені сільради і населені пункти. Відповідно, зараз витягувати Червоноград з контексту цього територіального утворення – це таке метрополійне утворення субрегіонального рівня, яке дещо менший потенціал має, ніж Львів, але на другому рівні після Львова, поряд з Дрогобичем, Стрієм і Самбором. Червоноград. В ньому створена інфраструктура. Виникає ефект масштабу. Ефект масштабу призводить до того, що питомі витрати на освіту, медицину, комунальне господарство будуть меншими, аніж це буде вирішуватися на рівні менших громад, які можна сформувати в цьому рівні. Однак є і, звичайно, мінуси такої великої громади. Це те, про що я вже говорив, коли передача, яка брала участь, про те, що ця реформа децентралізації, вона не зовсім є реформою децентралізації. Десь в фінансовому контексті так, а в контексті доступності єдності мешканця і влади виникає певний розрив. Тому що доступність до влади на рівні сільської ради для мешканця є більша, аніж доступність, наприклад, до влади в великій об'єднаній громаді, де буде в якійсь мірі переважати Червоноград. Це ж питання виникне, якщо буде сформована громада, яку називають Сілецькою. Понад 11 тисяч мешканців, якщо громада в Соснівці монолітна, однозначно вона обере головою свого представника.
І сілець тоді теж буде вважати себе в програшній ситуації в даному контексті. Тому тут є низка нюансів. Стосовно Соснівки, звичайно, вона в бюджетному відношенні виглядає менш привабливо, скажімо так, аніж той же Сілець там, чи Волфсен, чи Межиріччя. Але це є в демографічному аспекті доволі серйозний центр громади. І якщо вже розглядати питання формування об'єднаної громади, то, напевно, все-таки Соснівку треба брати до розгляду як центр громади, з інфраструктурою і так далі. Ці колізії з назвами, якщо думати з точки зору інтересів людей, то вони мало змістовні, я би так сказав. Але амбіції територіальні, вони є, були і будуть. Тому на принципах добровільності вирішити це питання доволі складно. Завершу тим, що якщо б не було принципу добровільності, він випливає з вимог Конституції, то наука регіоналістика твердо б стояла на позиціях, що потрібно формувати велику об'єднану Червоноградську територіальну громаду. Ми в її складі бачили ще й Острівську сільську раду. Дякуємо. Пане Олександре, Галю, перед тим, як перейти знову до пана Олександра, в мене є пропозиція. Ми сьогодні багато говорили про те, що ми маємо дослухатися до думки громади. Ми опитали мешканців в Соснівці про те, що вони думають про Сілецьку Соснівську громаду. І прошу сюжет про те, що думають мешканці. Тільки, щоб було в Сосновці центр. То є Соснівка, то є місто. А чого то ми маємо там по сільці лазити, по тих дебрах? Я рахую, якщо б ми об'єдналися, у нас би була б своя лікарня. У нас би якийсь пенсійний фонд був би, щоб пенсіонери не їздили. Ходить пенсіонерка, де вона може кудись поїхати? Лікарня Чорноградська у нас не спосібно багато прийняти. Я вважаю, щоб Соснівка була центром, все ж таки Соснівка – то є місто. Як би то не було. Соснівка – місто, Сілець – село. І кажуть, що місто прийшло до колгоспу. Об'єднання потрібне, тому що менше буде депутатів, не буде мера, буде більше коштів. Не будуть кошти нам з Чорнограда, як нам розказують, що нам мер виділяє кошти. Нам не виділяється, наші кошти на місто. Я за об'єднання. Центр просто буде в нас, але об'єднання буде з Сілець, Межиріччя, от оце об'єднання, не з Чорноградом. Ми були Чорноградом, ми нічого не маємо. Ми не маємо нічого зовсім. Лікарню хотіли закривати, дитяче відділення, хірургію скорочували. До Селецька. По-першому, ближче є. Не треба Чорноград їхати з дітьми. До речі, ні, я проти. Мені в Соснівці добре. Так, я за співпрацю з Червоноградом, тому що Червоноград, ми з Червоноградом зв'язані так, як дитина з мамою по повинною. Згідні з тим чи ні? Вся індустрія, вся каналізація, все, ми все. Да. Ну, я не знаю, хай молоді рішають, я вже добуду в Соснівці. Як бачите, думки різні, і в мене тоді виникає дуже просте і логічне запитання. Як визначити думку громади? Всі говорять про думку громади, про те, що ми маємо йти тим шляхом, який обере громада. А як визначити шлях, який обрала громада? Є люди, які хочуть Соснівську громаду, є люди, які хочуть Сілецьку громаду, а є люди, які хочуть залишитись Червоноградом. От реально, прописано десь в законодавстві і взагалі, от як визначити думку громади? Нас дуже всі звикли маніпулювати питанням громади, громадськості, думкою громади і думкою громадськості. Як визначити? Бо мені видається, що громадськість буває різна. І представники громади бувають різні. Один хоче так, другий хоче так. Почнемо з пана Олександра, тоді всі бажаючі. Я з вами цілком погоджуюся, що треба опитати всю думку громади, і Конституцію передбачений місцевий референдум. А однак закону такого немає. Закони скасували, нового законодавства немає. І, власне, потрібно проінформувати громаду, які є за старою. Звичайно, що взагалі зараз ситуація в державі дуже погана, люди економічно погано живуть. І той 1 700 000, який пішов на Соснівку на капітальні вкладення, а це на ремонт школи 7, 13, 14,
14. Це не мережа зовнішнього освітлення, а реконструкція інституту капітальний ремонт дахів, на ремонт скінного колектора очищених їхніх вод. Ну, люди цього не помітили, люди я так розумію. Люди цього не помічають, тому що цього мало, і так само мало в Чорноміраді. Тому така ситуація зараз в державі, на жаль, до речі, от концепцію уряду теперішнього, там ж немає підтримки шахт. Немає підтримки шахт. Якщо ми подивимося шахти Львівсько-вугільного басейну, що на Львівщині, що на Волині, вони потребують модернізації. Там стоять очисні комбайни, які років вже 20-30, їх ніхто не обновлював. Якщо не будуть нові лави, тоді і не буде шахт, не буде за що битися сільцю і Межиріччя. Я розумію сілець Межиріччя, тому що в них є зараз надлишок коштів. Але, як пан колега вже казав, один з аргументів сільця і Межиріччя, я спілкувався з головою сілецької, межичанської сільської ради. У них декілька аргументів. Аргумент те, що якщо буде велика громада з центром Червонограді, що керувати цілим бюджетом коштами всіма буде Червоноград, так? Але якщо буде Соснівка входити, то підтримую колегу, що тоді буде Соснівка керувати коштами сільця і Межиріччя. Також у них була засторога там по землі, що якщо буде Червоноградське об'єднання велика громада, тоді їхніми землями будуть керувати. І власне, от ми зараз я розробляю статут територіальної громади міста Червонограда, і там передбачено якраз оце можливість дорадчих опитування, щось на кшталт проведення референдуму, де на громадських засадах, не зустрічаючи коштів бюджетних, лише на друк бюлетенів, можна буде опитати. Ну і відчуваючи ті застороги, які ввели сільські голови, передбачаю в тому в статуті громади додаткові преференції для тих громад, які сільські, які доєднаються. Зокрема, от загальні збори, громадські слухання за місцем проживання щодо земельних питань, вони все будуть нових підприємств, утворення рад старост кожної територіальної одиниці, не там сільця, а сільці є, Межиріччя, є ж там ж інші ще об'єднання, там Бендюга, Добротвір, тобто, щоб вони всі разом входили Добрячину. Також виділення повної суми коштів на розвиток адміністративної територіальної одиниці, отриманих міським бюджетом з внесків пайової участі у створенні рудкової інженерної транспортної мережі та будівництва нових об'єктів і продажу землі. Що мається на увазі? Наприклад, відкривається якийсь завод на території сільця чи Межиріччя. Ті кошти, які маєте пайова участь, там порядка 10% від самого проєкту, мали би йти в бюджет міста. Щоб прописати, тут приписати, щоб ці кошти чітко йшли на розвиток цієї сільської громади. Так само землю продають, щоб йшли кошти туди. Тобто, щоб ті застарої громади, які йдуть в сторони села, щоб їх зняти, щоб вони користувалися привілегіями. Пане Касян. Шановні колеги, я вже сказав свою думку, мешканці сіл Волсвина, Межиріччя і сільця висловили. Яким чином, пане Сергію? Це було проведено опитування. А хто його проводив? Проводили його сільські голови і проводили по своїх вулицях місцеві депутати. І хочу вам сказати, що навіть от село Бендюга, яке гармонічно воно поєднується з Червоноградом, і там більшість людей чомусь не захотіли приєднуватись до Червонограда. Я хочу вам сказати одне. Прислухайтеся, ну, звертаюсь до влади, прислухайтеся до думки людей. Тому що в новітній історії України ми знаємо випадки, коли з тою думкою нарахувалося, чим воно закінчувалося. Люди, вони вже знають, що хочуть. І в нас люди вже за ті роки, за 25 років незалежності, вони вже усвідомлюють. Я вам назвав причини, по яких вони не хочуть. За 26 років незалежності фактично в тих селах Волсвин, амбулаторія не зроблена. Межиріччя, школа, на жаль, не того рівня, яка би мала бути. Сілець, найбільше село, на території яких розташовано 4 шахти, садочку немає. І ми не можемо завершити його. Це питання до Сокальського району. Я перепрошую, це питання до вугільної галузі взагалі. Розумієш, куди йшли ті надходження від прибутків. І тому ті люди хочуть зараз самі своєї незалежної громади. І я думаю, що вони всі ті питання вирішують. І плюс екологія. Пане Корецький, тобто наскільки влада готова чути людей? Влада готова чути людей, і саме тому на сьогоднішній день немає змін до перспективного плану, тому що всі консультації, всі наради, які проводились стосовно формату
перспективному плану в частині Сокальського району, вони досі, скажімо так, не затверджені обласною радою, відповідно, ще тривають консультації з громадами. Я хотів би наголосити, що пан Олександр на початку програми сказав, що є лише дві, скажімо так, першопричини створення об'єднаних територіальних громад – це добровільність і спроможність. Але закон визначає більше критеріїв, і один з них є інфраструктурна спроможність. Тобто ми маємо так само враховувати, що наскільки інфраструктура того чи іншого населеного пункту, адміністративного центру, є ліпшою, ніж, скажімо так, потенційного адміністративного центру. І так само методика, яка затверджена Кабінетом міністрів при формуванні перспективного плану, вона так само говорить, що є черговість створення адміністративних центрів. Тобто, першим у нас іде місто обласного значення. І якщо в 20-кілометровій зоні немає доступності населених пунктів до потенційного адміністративного центру, відповідно, ми шукаємо інший. Але в даному випадку, що забороняє мешканцям Соснівки, мешканцям сільця Бендюги користуватися інфраструктурою міста Червонограду? Те, що, скажімо так, нерівномірно розподіляються кошти, я думаю, що це питання до нас, як до виборців, так само. Тобто ми іноді, скажімо так, вимагаємо від влади багато, а коли ми робимо вибір, то ми більш емоційно, скажімо так, робимо вибір, що там чи порядний, чи непорядний, чи влаштовує, чи не влаштовує по якимсь там політичним признакам. А чи людина здатна рівномірно перерозподіляти кошти, ну, за цим питанням виборець не задається. І тому ми маємо такі випадки, що так, ми обираємо мера Червонограда, але чому тоді до нього запитання, чому не виділяються кошти на гірник, на потреби гірника, чому на Соснівку менше коштів виділяється. Тобто тут є, скажімо так, палиця у двох кінцях. І так само мешканці мають вже усвідомити, що від їхнього вибору дуже багато залежить. І я вважаю, що ви кажете, як нам врахувати думку. Під час кожного об'єднання проводяться громадські обговорення. І кожен орган місцевого самоврядування визначає порядок проведення громадських обговорень, в якому прописані всі основні аспекти. Яка кількість людей має бути, як мають підраховуватись голоси. Відповідно, якщо громада проявляє меншу активність, то, відповідно, враховуються лише голоси і думка тих людей, які приходять на громадське обговорення. І чи є перепис або, скажімо так, те, що депутати ходять по домівках і опитують людей, чи це є підставою враховувати ці голоси, тому що це законодавчо і, скажімо так, немає ніяких документів, які затверджували саме такий порядок проведення. Тобто станом на сьогоднішній день немає громадського обговорення, документів, що стосувало саме громадського обговорення відносно тих територіальних громад, так? Ну, я скажу так, можливо, вони є, але в обласній адміністрації я не бачив документів, які би враховували або виявляли думку і мешканців. Мікрофон, будь ласка, дозвольте. Пане Сергію, дозвольте. Хвилю. Я пані Ірині хочу зараз ще надати слово, але перед тим я прошу, щоб нам включили коротенький сюжет про те, як відбуваються сесії в Соснівці. Я не даремно питав все про те, про думку громади. Я просто хочу, щоб ми коротко подивилися, як відбуваються сесії в Соснівці. Одне із засідань Соснівської міськради було надто гарячим. Як тільки емоції вщухли, сесію відновили, аби проголосувати за питання об'єднання сільцем. Для чого надання згоди на добровільне об'єднання територіальних громад села Сілець Сілецької сільської ради, сіл Межиріччя та Бендюга Межирічанської сільської ради, сіл Волсвин та Городище Волсвинської сільської ради,
селища Гірник Гірницької селищної ради, міста Соснівки Соснівської міської ради, Сілецьку сільську ОТГ з центром в селі Сілець. Результати поіменного голосування. Шестеро обранців підтримали таке об'єднання, восьмеро депутатів – проти, ще вісім утрималось. Рішення не прийняли. Вісім проти. Рішення не проходить. Пані Ірино, я говорю, я не даремно питався про думку громади. Це так постійно у вас відбувається? Отак донес, оце так виглядають громадські обговорення і сесії? Я хочу сказати, ви всі побачили активність наших соснівчан, що дійсно радує, тому що в нас активно розглядаються майже всі так питання. Щодо громадських обговорень, хочу наголосити, що все-таки соснівчани розділилися і немає однієї думки. Хочуть об'єднання з центром Червоноград, хочуть об'єднання з центром Соснівці, також підтримують об'єднання з центром Сілець. І тому прохання соснівчан, які звертаються до мене як до міського голови, ми зараз з депутатами і вивчаємо. Вони просять провести громадське обговорення на шквалт виборів, тобто скринька, яка має бути захищена, і в такому ракурсі вони зможуть висловити свою думку. На громадське обговорення, на жаль, не приходить вся громада, 8 тисяч виборців не поміститься в Народному домі, але свої думки вони висловлюють письмово, і вже є звернення від мешканців, які дійсно проти центру в селі Сілець. Це питання ми з депутатами вивчаємо і на наступній сесії будемо затверджувати положення про проведення таких громадських обговорень, щоб знати остаточно 50% мешканців, що висловили свою думку. Я думаю, тоді буде так правдиво і законно. Пан Кізима, тоді пан Жук. Так, я вас спробую коротко. Перше, те, що значить, Соснівка і Сілець хочуть бути разом без Червонограда, це доконаний факт. Тобто подальші розмови про це є оте підігрування отих потім і це, тих ситуацій, потім називають скандалами і інше. Це маніпуляція. Ну, але крім, чи це доконаний факт? Вибачте, що перебив. Я вам поясню. Так, дякую вам за запитання. Дуже коротко, в нас дуже мало часу. Продовж 16-го і частини 17-го року міська рада Соснівки і сільські ради, які ми згадували, всі проголосували за варіанти різних об'єднань, але вони передбачали бути окремо від Червонограда. Тобто Сілецька пропонувала зробити Соснівку, включити в Сілецьку сільську. Соснівка приймала рішення міська рада, щоб створити Соснівську громаду з центром Соснівці. Тобто це є доконаний факт рішень місцевих рад. Ми повинні з свого боку подумати, як розплутати цей клубок. Як я вже повторював раніше, були недавно громадські обговорення за участю віце-спікера Сироїд, де в принципі, це ви так називаєте, пане, в принципі, пане так, звичайно, і ви перед тим також так назвали. Ні, де, я ж говорю, що на цьому маніпулюють, де, бо принципі, громадські обговорення, тобто, як сказав пан Віталій, сільські голови Сімця і Межиріччя, ну, те, погоджуються, що зібралися люди і поговорили, це ж не означає, що це було громадські обговорення. Сільських міських рад. Тобто це доконаний факт, ми повинні допомогти їм. І ми на рівні обласної ради і Верховної ради повинні над цим працювати. Оце політики маніпулюють завжди. Оце ви говорите, що це доконаний факт, а це зовсім не доконаний. Він доконаний, тому що є рішення міської і сільських рад. Але юридично має бути громадське обговорення, на якому буде рішення, що стосується, передається громадському обговоренню. Звичайно, без протоколу не було б перспективного плану. Обласна державна адміністрація не могла подати. Пане Сергію, вас не чую. Пан Корецький каже, що немає, так? Ні, звичайно, що є. Це працювати році є чи немає? Місяць тому ми також проводили червоне обговорення. Дозвольте. Я категорично стверджую, що по трьох сільських радах – Волсвинській, Сілецькій, Межиричинській – було обговорення. За Соснівку, за Гірник я не можу казати, це не моє, це не виборче. Але Гірник проти. По тих трьох були і думка, і депутатського корпусу, і є рішення. Є рішення сесії. Вони ж вам є там. Є, пан Корецький, є рішення сесії. Соснівка, Сілець, Волсвин і Межиріччя. Є рішення у вас таких сесій? Протоколи громадських обговорень є? Я уточню. Я не просто зараз є. Вам здавали неодноразово з проханням створити Сілецьку громаду об'єднану. І таке є. Я прошу перспективний план. І це перспективного плану це не відносить. Дозвольте, пані Ірині, коротко.
Я хочу сказати, що все-таки громадські обговорення, які проводилися з центром село Сілець, обговорювалися, які проголосувалися більшістю мешканців, які були в залі, але це рішення не пройшло на сесії Соснівської міської ради. Ви проголосували за Соснівську громаду. Тому, ви, міський голова, сесія якого проголосувала за міську Соснівську громаду без Червоної Гради. Але Сілецька відмінила це своє рішення. Сілецька не може відміняти ваше рішення міської ради. Своє рішення. Своє відмінили, зараз вони готові на компроміс. І ви повинні ініціювати це, як дійсно лідер міста. Ви повинні ініціювати процес об'єднання навколо Соснівки. Зараз сільські голови, з ними вже була робота, пояснення, що яка там вибори, мажоритарна чи пропорційна, це не так важливо, як набагато важливіше, як ми будемо жити наступні 100 років. Тобто є рішення вашої сесії про центр Соснівці, його треба трошки по-іншому прийняти, про Сілецьку міську. Потім потрібно ще раз проголосувати сільські ради, і все буде гаразд. Так, тільки одна проблема, це все суперечить наразі чинному законодавству. Але це є перспективний план, проголосований, затверджений Кабміном. Він не діючий, пане Кізима, ну не маніпулюйте станом на сьогодні. Він діючий. Дмитро, це діючий перспективний план. Діючий перспективний план. Він діючий. Не кричіть, пане Сергій, не кричіть. Пане Романе, послухайте мене. Станом на сьогодні перспективний план по Сокальському району не затверджений. Це неправда. Це не затверджений. Тому не маніпулюйте фактами. Не маніпулюйте. Пане Перше, якщо дозволите. Пане Перше, дуже коротко. Сьогодні, готуючись до передачі, я розглядав ті документи, які стосуються даного питання. Внесено зміни до того документа, про котрий ви говорите, і згідно з внесеними змінами перспективний план для Сокальського району не затверджений. Не внесені зміни в Сокальський район. Ні. Не затверджений. Слухайте, то викладений в новій редакції, пане Романе, не маніпулюйте. В новій редакції немає затвердженого перспективного. Це рішення Комітету Верховної Ради. Я наводив справки Комітету Верховної Ради. Але ви некомпетентно говорите, ну перепрошую. Справа не тому. Ну не звинувачуйте маніпуляції і так далі. Дуже коротко. Я хочу звернути на дві речі. Перше. Маніпуляція громадською думкою. Для того, щоб громадська думка була об'єктивною, вона повинна мати безліч всебічної інформації. Цієї інформації громадяни не отримують. Перше. Друге. Дуже важливий аспект. Створення такої громади поставить в складну ситуацію бюджет Сокальського району. Зупиняти. Це теж потрібно зупиняти. Враховувати. Ми вам дякуємо. Ми вам дякуємо. Так, вибачайте за те, що перебили. У нас кінець власне ефіру. Ми дякуємо. Було гаряче, але насправді люди почули те, що є станом на цей момент. І дякуємо нашим гостям за ефір. Дмитро. Не забувайте дивитися право на вибір щосереди о 19:00. Новий час. Дякую.